Вітання глядачам телеканалу ТС1. Сьогодні в зоні особливої уваги сучасна журналістика. Наш гість Володимир Різун, директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю, пане Володимире. Вітаю і вас, і глядачів. З чим ви завітали сьогодні на Закарпаття? Щорічно... Чим переймаються журналісти? Ну, ми завітали, щоб з'ясувати, чим переймаються журналісти, але наш приїзд, він такий типовий для викладачів факультетів і кафедр журналістики, видавничої справи, редагування, реклами і зв'язків з громадськістю, коли ми раз на рік виїжджаємо до якогось міста, до якогось університету і проводимо на базі цього університету так звану науково-методичну комісію журналістики та інформації, де обговорюємо питання змісту освіти, розвитку нашої науки університетської в нашій галузі. І от цього року ми приїхали до Юрія Михайловича Бідзілі, як завідувача кафедри, але приїхали до університету, власне, Ужгородського, і провели засідання в понеділок науково-методичної комісії, обговорили наші питання. Ну, а сьогодні була науково-практична конференція, присвячена українській журналістиці в європейському контексті. На конференцію та й на засідання науково-методичної комісії десь прибуло з усієї України 30 осіб. Це декани, завідувачі кафедр, зокрема журналістики. А що дають такі комісії, конференції, власне, доповідачам, всім учасникам? І хто був учасником? Що вони дають? Практичного? Чи це теорія більше? Так, учасниками ж були і ми самі, хто приїхали на науково-методичну комісію. Але крім того, звісно, що і кафедра журналістики Ужгородського університету була присутня, були присутні студенти. Що це дає? Ну, це дає насамперед нам всім, хто працює в цій педагогічній медійній галузі, можливість обмінятися думками, можливо, зреагувати на якісь виклики часу, бо освіта, та як і будь-які інші галузі нашої суспільної діяльності, в наш складний час потребує реакції фахівців. От і у нас так. І новий перелік спеціальностей затверджено, і новий закон про вищу освіту затверджено. І буквально вчора Міністерство освіти розіслало новий проект умов вступу на наступний навчальний рік. Я побіжно зміг так в готелі ознайомитися, як можна було використати інтернет, так і ознайомився. Тобто є певні такі події, на які ми маємо реагувати. Конференція, ну, це теж, ви знаєте, для нас важливо, хоч ми ж ніби говоримо про те, що і відомо нам, але все-таки ми хочемо знайти якийсь вихід із, можливо, складних ситуацій, які є в освіті і науці нашій, ну, а також в самій медіагалузі, відповісти для себе, принаймні, на складні проблемні запитання, які ставить і медіагалузь, і ставить освіта, і наука. І сьогодні ми прийняли, до речі, такі досить цікаві рішення після цієї конференції, які ми будемо поширювати по всіх університетах, що готують журналістів, видавців, рекламістів, піарників. Пане Володимире, а чи не задалеко одна від одної, в яких світах існують наука і практика в журналістиці? Адже, ну, затверджені міністерством форми і програми – це одне, а наскільки на місцях, наприклад, на базі Ужгородського національного, так, університету, стає можливим, власне, донести те, що необхідно, що на часі зараз? Чи немає розмежування, наскільки вони далеко одна від одної, ці дві сфери – наука і практика? Що я вам скажу? Якщо відверто, то якраз наука наша, медійна, ну так скажемо, узагальнено, медійна наука і медійна галузь, як практична сфера діяльності, на жаль, далеко одне від одного. Бо? Бо у нас є слово «медіагалузь», а самої ж медіагалузі то нема. Бо що таке галузь? Що таке, скажімо, там правове середовище, правова сфера, або там економічна сфера. Це означає, це означає, що існує певна система, існують певні стандарти поведінки фахівців, існують в цій системі якісь питання, які мають бути вирішені, проблеми вирішені повинні бути, існує певна ієрархія, існують якісь програми інноваційні розвитку. А
чим є наша медіагалузь насправді? Це цехи, окремі цехи, які системно нікому не підпорядковані. Що, наше Держтелерадіо керує усіма медійними ресурсами? Ні. Що, Національна спілка журналістів керує усіма медіа і має на них вплив? Ні. Що, Незалежна профспілка медійна, яка існує, об'єднує всіх нас? Ні. У нас фактично цех Коломойського, цех Порошенка, там, цех Ахметова, цех Пінчука, маю на увазі, хто власник тій цехи є. І я сказав би, що наша медійна галузь перебуває не на індустріальному рівні розвитку суспільства чи постіндустріальному, а на рівні ремісницького розвитку. Тобто це які такі цехи, і цей цех кожен живе у своїй атмосфері, в своїх проблемах і намагається навіть готувати кожен цех під себе фахівців. Знаєте, як є навчитель ремісника, в нього є учень, і ти шиї чоботи так, як шию я. І це є великою проблемою. Школа того телеканалу, школа того телеканалу. Але це говорить про те, що немає галузі як системи. А якщо немає галузі як системи, то відповідно і відсутній від галузі запит до освіти. Освіта не є самодостатньою. Освіта чекає від роботодавця запиту. І чекає інноваційних проєктів. Тих проєктів, які спільно з роботодавцем університети можуть реалізовувати і проводити якісь дослідження. На жаль, цього нічого від нашої так званої медіагалузі немає. Ні запиту до освіти, ні запиту, як то кажуть, до науки. Немає зворотнього зв'язку? Не те, що немає. Так, немає зворотнього зв'язку в тому розумінні, що галузі це не потрібно. Можливо, кожен представник галузі, от скажімо, ви як представник галузі медійної, будете казати, та, це потрібно, але ми ж не можемо, тобто освіта і наука не може працювати конкретно на ваш індивідуальний запит. Або скаже, наприклад, там Швець, як головний редактор газети «Факти і коментарі», що от мені здається, що треба готувати такого фахівця. Ми не можемо готувати конкретного, ми не можемо готувати конкретного фахівця під конкретну редакцію. Освіта і університети можуть працювати тільки на систему, але для того від системи має бути запит і має бути сформована модель фахівця, яка визнається усіма представниками цієї сфери виробничої. Тому університети й повинні готувати фахівців для всієї галузі. На жаль, у нас цього немає. І це велика є проблема для освіти. А ви скажете, багато кафедр і факультетів. Що з цим робити? І ви запитаєте, а на кого ж ми орієнтуємося, коли готуємо фахівців? Ну, то на кого ми орієнтуємося? Зрештою, от в Інституті журналістики імені Шевченка університету 50%, от у минулому навчальному році ми порахували, у нас 50% нашого викладацького складу – це практики. Практики мають певні уявлення про те, яким має бути фахівець. Ну, то й добре, Але це ж рівень інтуїції і рівень, скажімо, уявлень конкретних викладачів, які працюють десь у якихось редакціях, а це ж не є замовленням галузі, так, розумієте? Так само біда з науковими дослідженнями, що от ми сьогодні якраз на конференції говорили, що нам би на майбутнє зорієнтуватися на справді спільне із роботодавцями виконання якихось інноваційних проєктів. Але роботодавець не артикулює ці проєкти. Він їх не формує, не вкладає гроші. Бо для того, щоб наука серйозно розвивалася, щоб проводилися дослідження із залученням, скажімо, соціологічних методів та інших якихось методик, ну, то за це треба платити гроші, тобто треба вкладати гроші в це все. Зараз зацікавленість зовсім інша, так? Зараз на часі зовсім інші програми, зовсім інші запити від суспільства. Це від суспільства, а від самого роботодавця взагалі ніяких запитів немає. І ніякого фінансування для проведення досліджень немає. Таке враження, що роботодавцю взагалі наукові дослідження у медіасфері і не потрібні. Не потрібні, то й не потрібні. Ми можемо, як університети, які є центрами науки і освіти, ініціювати якісь наукові програми,
але у нас вже є досвід. Ініціюй, все одно ніхто не реагує, бо зразу все впирається у копійку, впирається в гривню. А приватний роботодавець, якщо це приватний канал телевізійний, наприклад, то він не хоче давати, витрачати на це гроші. А якщо це державне телебачення там, чи радіо, чи там комунальна якась газета, вони ж не мають. Теж не мають гроші. І отак ми от в цьому середовищі і функціонуємо. Ну, правда, треба сказати, що до науки, то це стосується не тільки нас, не тільки сфери медіа. А фактично в усіх сферах відсутні такі, от, як я кажу, інноваційні проекти. Ну, хіба що десь там фізики, хіміки, ще біологи можуть зараз щось робити. Звичайно, в цій ситуації, в якій перебуваємо ми, що є війна, і треба розвивати армію, треба розвивати озброєння, отут якраз і піде від держави замовлення, але воно переважно йде для так званих природничих факультетів, бо там більше потреба в них є. Хоч, як говорити про пропаганду, інформаційні війни і все інше. Із подіями на Сході, оцей термін «інформаційна війна». От, дивіться, в Радянському Союзі кажуть, що все нове – це забуте старе. Чи не краще було взяти десь це, запозичити досвід, так, запровадження спецпропаганди цього предмету? Адже ж тоді це було на серйозному рівні, воно мало свою ціну, воно мало робило свою функцію, так мало функцію і були нормальні, ну, не знаю, були. Принаймні, я не пам'ятаю. Принаймні були. Принаймні були, так. Ваш погляд, от в умовах інформаційних воєн, чи не можна би якось спробувати нові старі предмети? Чи варто це робити? Та варто. Варто. Ми провели на собі за 20, скажімо так, за 25 років ми провели на собі великий суспільний експеримент. Результат експерименту ми маємо. Відчужені на цю хвилину Крим, відчужені певні території Донеччини. І це є результат. Це вже соціальний експеримент. Так, соціальний. І це є результат. Ми можемо звинувачувати Росію в тому, що вона сприяла цьому всьому, і що вона втрутилася, і що вона дає війська і озброєння, все це зрозуміло. Але використаний вже людський ресурс наш для того, щоб відчужити без одного пострілу Крим, і так само на Донеччині, значить, щось не те із тими людьми, які там є, значить, за 25 років ми вели не ту інформаційну політику, якщо ми її взагалі вели, якщо навіть у нас документа з інформаційної політики. Ви з вашого досвіду знаєте? Я особисто був учасником кількох робочих груп по розробці різних документів на рівні державному щодо інформаційної політики. І жоден з цих документів ніколи не приймався, життя, не пішов у життя. Це означає, що ми неуважні були до себе в плані захисту себе ж. Ми знехтували, певними принципами і законами суспільного життя і державними законами. Це означає, що при владі не були з державницьким мисленням мужі, які б системно мислили і які б думали про захист держави і суспільства, яке є в цій державі. Тобто ми багато чого не зробили. І якщо говорити, скажімо, про нашу медійну сферу, то вона ж пішла по шляху правильному, але, тут є одне але, правильному тому, що справді взяли європейські принципи, стандарти професійні нашої журналістської діяльності, море тренінгів усіляких, море конференцій, гранти під ці всі речі. Але ми не врахували одного. Ми не врахували, на який ґрунт ми все це кладемо. Одна річ – говорити про збалансованість інформації як професійний принцип чи стандарт. А зараз Франції... воно варто зробити. І да. Зараз тут варто це робити. Та, звичайно. У Франції і Німеччині. І одна річ – говорити про балансування точок зору у нас, в Україні, яка після розпаду Радянського Союзу має і має велику п'яту колону, де працює російська пропаганда, де працюють служби російські,
для того, щоб розвалити зсередини Україну. Напевно, нам треба було думати про те, як запроваджувати ті чи інші принципи нашої журналістської діяльності саме в таких умовах. Я не за те, щоб, скажімо, не балансувати точки зору, та ні в якому разі. Але, напевно, у нас мають бути якісь додаткові механізми і додаткові опції застосування цих усіх стандартів. Бо одна річ, коли точку зору висловлює одна людина і інша людина, але вона любить свою країну, там Францію чи Німеччину, а інша річ, коли це точка зору того, хто є патріотом і любить свою державу, та, а той, який ненавидить Україну і який хоче, щоб її не було. Але це свобода слова, так це псевдо-свобода слова. Це псевдо, це вульгарна свобода слова, розумієте? Все у цьому світі, у цьому житті, повинне навколо чогось об'єднуватися, мати якийсь смисл. А смисл єдиний. Виваженістю може бути, це звичайно, може звичайно, смисл єдиний, щоб зберегти державу, щоб зберегти суспільство. Іншого смислу немає. Якщо це для нас не є смислом, то тоді навіщо нам взагалі ставити питання про Україну? Молодіжне, people хаває. Ну так, people хаває, і не тільки, ну так, people хаває, і а тут от, ви молодіжно сказали, якраз нам треба було й думати про молодь. Якраз треба було думати про серйозну пропагандистську роботу, агітаційну роботу, отам на тих теренах, де Донеччина, де Крим, і де ще є регіони на сході і півдні, які, слава Богу, зараз є під нашою владою, але загрози великі. Ми повинні всі зараз, всі соціальні інститути зробити переоцінку того, що ми робили, бо сказати, що ми робили правильно, це нічого не сказати, бо є результат. Ви визнаєте, що не все робилося правильно? Я визнаю. Як директор інституту журналістики? Ну, я вам кажу, що освіта не є самодостатньою, вона живе запитами. Тому ви якраз задали запитання щодо пропагандистських дисциплін і спец, як то кажуть, операцій, предметів, які треба було робити. Звичайно. Але ми зараз чим займаємося? Ми зараз займаємося дискусіями, пропаганда – це гарне слово чи погане це слово. Ми от на цьому, якщо зайти на нашу телекритику… І Совка – це погано, але на зараз, ми говоримо про те, що доцільність. А що, пропаганда патріотизму і пропаганда здорового способу життя, що це погано? Ні, це не погано. А чому ми вважаємо, що слово пропаганда – це лайливе слово? Ущемлення свободи якихось, так? Ну так, генетика і кібернетика теж за часів давніх радянських теж були лайливими словами. Ну, тут, або тестові технології, що це буржуазні якісь витвори були. Треба, знаєте, включати мізки і всім нам, і розуміти, що як би ми не називали, ну нехай саме слово, воно обтяжене радянською ідеологією для нас, і тому ми це слово боїмося вживати. Ну, річ не в терміні, річ не в назві, а в самому змісті. Тобто ми повинні розуміти, що у держави немає іншого механізму комунікаційного, як не організація комунікації, комунікації із середовищем, комунікації із зовнішнім по відношенню до України середовищем. І що мають бути спеціальні інституції, які комунікують із своїми ж людьми і комунікують розумно, цілеспрямовано, комунікують на засадах наукових певних, які намагаються вирішити певні завдання, сформувати певні смисли. Це і є пропаганда. Ну, я ще раз кажу, ну, давайте не називати це словом пропаганду. Ну, давайте інакше. Давайте назвемо якимось інакше, я навіть не хочу зараз терміни підбирати, це не має абсолютно ніякого значення. Так? Головне, щоб ми цим займалися. Але у нас навіть так сформувалося за ці десятиліття два ставлення до цих процесів, як до негативу. А що? Я пам'ятаю, от 90-ті роки, коли ми тільки випали з тої спільної колиски радянської, навіть говорити про те, що він патріот, або говорити про якісь такі національні інтереси, що це було й не модно, бо це вважалося, ну, це якийсь ти совок. Радикалізмом. І радикалізмом або совком. Бо, до речі, в радянські часи про ці речі говорили. Ще як говорили. Про інтереси Радянського Союзу, про інтереси радянської людини, про індивідуальний розвиток радянської людини і свободу думки радянської людини. Все це було.
тільки що була подвійна мораль, говорили і робили різні речі. А тут нам треба було і говорити, і робити це. І відверто, і прямо робити ці речі. І знову кажу, не треба зараз впадати в якісь такі дискусії і казати, це потрібно чи не потрібно. У нас у всіх має бути мета. А мета яка? Захистити державу, принаймні не дати поширитися цій чумі, яка є у нас на Сході далі, і повернути ці землі. Минулого року я запросив до Інституту журналістики Леоніда Кравчука на першу лекцію перед першокурсниками. І він сказав цим дітям, що ми повинні навчитися жити поряд з ворогом, поряд з Росією. І що треба буде жити не один рік. І далі він запитання ставить, що значить навчитися жити? Це навчитися бути відповідальним і навчитися захищати себе. От нам треба зараз бути відповідальним перед своїм суспільством, за своє ж суспільство. Кожен повинен нести цю відповідальність. Не хата з краю. Да. Натомість, пане Володимире, дивіться, що маємо? Маємо, що в певні дні тижня країна вимирає, сидить, завмирає перед телевізорами і дивиться різного штибу, ток-шоу, де безліч політизованих, заполітизованих, неоднозначних і політиків, діалогів, монологів і так далі. Що з цим робити? Натомість, ну, маємо те, що ток-шоу ситуацію. Мають бути, то вони мають бути, ток-шоу. Але? Так? Але які? Отут і питання, що ток-шоу мають великий вплив на свідомість людей. Але зверніть увагу, коли якийсь депутат, якийсь політик у тому ток-шоу називає якісь цифри, називає якісь документи, звичайний і не тільки пересічний, обиватель. Але да, глядач, але навіть не тільки звичайний обиватель чи звичайний глядач, а навіть і фахівець, який сидить перед телевізором. Він же не може цього всього перевірити. Хіба ми можемо ті цифри, які лунають з ефіру, швидко перевіряти, це правда чи неправда? Чи там бреше той політик, чи він правду каже? Це що, клуб за інтересами тоді виходить? Так, я до чого веду? Я веду до того, що ця форма ток-шоу, коли використовується з певною політичною метою, знову ж таки, пропагандистською метою, але під вигоду конкретній політичній силі інформація, вона не може бути перевіреною глядачем, але вона впливає на глядача. І тому ці ток-шоу, я б в умовах війни, однозначно, я б взагалі, скажімо, ну, забороняти не можна, але це, зрештою, є поняття свободи преси. Ніхто не має казати тому чи іншому телевізійному каналу, які тобі програми відкривати і на які теми вести політичні шоу. Це право телевізійного каналу. Але вказівки мають бути, якісь певні вказівки. Ну, це, ви розумієте, має бути медійний топ-менеджмент настільки розумним, настільки патріотичним, настільки... Виважений, да, так, так. Для того, щоб правильно зорганізувати діяльність свого телевізійного чи там радійного каналу і спрямувати на національне відродження, це має бути воля ця і має бути бажання це робити. А у нас тоді виникає питання, а хто у нас є засновники наших приватних телевізійних каналів? Як вони переймаються національне відродження? А в якій країні вони сидять, так. А чи не в московській країні сидять? А який менеджмент вони собі призначають? А що, наш великий друг Кісільов, який каже совпадіння, не думаю, та, хіба він не працював на ICTV чи на інших телевізійних каналах у нас і не очолював наші інформаційні служби в Україні? І отут уже можна... Зрив корінь називається. Отут же, да, отут же можна якраз словами цього Кісільова сказати. Совпадіння? Не думаю. Да, я думаю, що вони тут були на цих теренах і приходили сюди і виконували вже свою місію, ту, яку потрібно москалям. Ну, а Кремлю. Де ж той час були патріоти українські? От і запитання. В медіаспілках, оце... аби знати, як да. діяти в той же час, реагувати на от це. От де були так звані медіа-експерти, які на різні гранти проводили різні тренінги і різні акції медійні. Де вони були? А чому вони не провели експертизи і не сказали, що в нашому суспільстві не може бути Кісільов ведучим на такому-то телевізійному, хоч і приватному каналі? Не давали рекомендацій. Чому?
Не було цього, не було. А ви можете, правда, мене запитати теж, а чому інститут журналістики, як наукова установа, не включався от всі ці процеси? А тому, я можу вам відповісти, тому що всі університети, особливо державні, ми є державним університетом, Київський національний університет, всі університети цією ж медіаспільнотою, так званими медіаекспертами, були охрещені як такі, що застарілі, що це совкові підходи, що наша наука і наші погляди – це неправильні погляди. І формувалася в суспільстві така думка, що, ну справді, що до нас прислухатися? І ми прекрасно розуміли, що будь-які артикульовані нами ідеї щодо захисту інформаційного простору, захисту суспільства, що, можливо, якісь покликання на певні технології, які навіть використовувалися в радянські часи, що треба його модернізувати, але використати, що все це не сприйнято є. І що воно... Я пригадую, коли я прийшов на посаду директора в 2000 році, газета «День» зробила зі мною перше інтерв'ю, і, ну, заголовок вони самі давали, але вони дали такий заголовок, ну, взявши якісь мої слова, да, з контексту, да, що маніпулювання свідомістю – це тонка річ. Ну, я не закликав до маніпулювання свідомістю, але я казав про те, що це дуже тонкі речі, і щоб в цьому розбиратися, то треба навчатися, треба бути освіченим. Але такий заголовок був винесений. Боже, скільки я зазнав критики, що це прийшла людина, нова, на директор Інституту журналістики, який закликає до маніпуляції свідомістю. Це 2000 рік. Це 2000 рік. Закликає до маніпуляції свідомістю. І це говорило, це наше молоде медійне середовище, яке нараховує там десяток людей, але які зробили певний вплив на розвиток медіасередовища. Але ж результат ми маємо, ще раз кажу, результат очевидний, значить не так щось робили. Тому тут дуже, як то кажуть, справді делікатні, тонкі все ці речі, але нам би зараз не з'ясовувати стосунки, хто правий, хто не правий, а нам би справді зараз зробити серйозний аналіз того, що було зроблено не так, і піти далі, не шукати відео. І тому ми створили, от наші викладачі створили зараз громадську організацію медійну, куди будуть входити університети, що готують журналістів, а також разом з німцями в рамках Темпусу ми створили, чи створимо медійну організацію, яка буде називатися Європейська асоціація якісної журналістики, але куди будуть запрошені університети світу. Зокрема, німецькі університети, є домовленість, поляки, румуни, Україна, звісно, Австрія, ну і будемо пропонувати іншим. І ми хочемо звернутися, от ми хочемо справді взяти грант під проект «Роль університетів як центрів духовних і наукових у встановленні і розвитку якісного журналізму». Тому що ми розуміємо... Це треба робити вже, ви розумієте? Да, ми зараз... Це не має бути в'яло-текучий якийсь процес, звичайно, мабуть, зараз... там ритм заданий. Ми зараз в цьому процесі активно перебуваємо, і ми хочемо залучити справді академічні сили для розробки різних проєктів у тому, як нам зробити журналістику якісною, і, можливо, покладатися на це академічне світове середовище в тлумаченні багатьох явищ. Наприклад, тлумачення явища пропаганди. Якщо світ, якщо академічне середовище, університетське, світове скаже, що припиніть там говорити слово «пропаганда» – це погано, тоді припинимо. Якщо це середовище скаже, що не дуріть самі себе, а краще спрямуйте пропагандистську машину і механізми, і засоби, і технології на формування національної ідентичності, значить, треба буде це робити. Ми готові, як університетське середовище світове, об'єднатися з тими громадськими професійними спільнотами, які вже існують, які мають негативний результат, як то кажуть, але вони хочуть працювати далі. Тобто тут не має бути протиставлення, тут має бути просто об'єднання зусиль усіх для того, щоб, як казав Крачук, бути відповідальними і захистити себе. Пане Володимире, дивіться, суспільне мовлення зараз на часі, чи на часі реформовувати, оптимізовувати роботу телебачення так кардинально, чи правильні методи, ну, що я вам скажу? Зараз?
Я вам відверто скажу свою позицію, не на часі. Коли йде війна, робити такі серйозні проекти не на часі. Але вже зробили. Тобто вже є закон і вже йдемо по шляху реформування. Тут тепер треба зробити все для того, щоб ми справді мали суспільне мовлення, ну, в тому нашому уявленні, яке ми і самі формуємо. Річ у тім, що тут же знову таки з точки зору наукової відбулася гра слів. Public communication чи публічні медіа, чимнівців чи тих же англійців. Що значить публічне? Це ж є державне. У них же немає. Ось є державне, є публічне. Публічне і мається на увазі те, яке представляє державницькі інтереси, яке і фінансується за податки людей, що, в принципі, і у нас є. Нам треба зробити один маленький крок. Просто вивести нашу національну радіокомпанію, національне телебачення, вивести з підпорядкування безпосередньо влади і все. Бо за контентом, скажімо, Національне радіо, це є справжній, солідний, достойний суспільний мовник. Воно геть за контентом нічим не поступається німецькому радіо, суспільному чи польському. І от коли працював Віктор Іванович Набрусько, такий багаторічний президент Національного радіо, якраз я з ним розмовляв про це, він і каже, що ти ж подивися, проаналізуй контент наш, ми є суспільним мовником. Ну так, єдине, що змушують мене приходити на наради там адміністрації президента. Ну то треба законодавчо просто змінити цю норму, і щоб він не ходив на наради в адміністрацію президента, а створити наглядову раду, яка б обирала президента, а все інше залишити, як є. Та, з національним телебаченням треба було попрацювати нам, але то треба працювати над контентом. Але радіожурналістика набагато, напевно, легша, ніж тележурналістика. Звичайно, телевізійна технологічно складніша, звичайно, звичайно. Ну, але якось так історично в нас склалося, що національне телебачення, воно трошки гірше, ніж, або набагато іноді бували якісь періоди, ніж радіо. Але то питання модерування цього процесу і питання змін певних, і кадрових. Але от я кажу, що треба було зробити маленькі кроки для того, щоб воно було тим національним в тому розумінні, яке вживається на Заході. Ну, але в нас пішли по цьому шляху, тому що треба було протиставити державній, так би мовити, машині якогось мовника, який не є приватним, але разом з тим і сповідує інтереси державницькі, суспільні. Ну, ідемо ми по цьому вже шляху. Уже нічого не зробиш, уже воно є. Тут єдина загроза може бути та, що ми можемо цю ідею загубити. Тому що в таких умовах, коли йде війна, коли справді ми маємо бути мобілізованими, і ми повинні, в принципі, працювати пліч-опліч суспільство і влада, що влада, що не ідеальна за своєю суттю, за своїм визначенням, вона намагатиметься підпорядкувати цього суспільного мовника через усі свої механізми і шляхи, які доступні будь-якій владі. Ідеальних влад немає у будь-якій країні і будь-коли. Тобто є оця загроза. І не можна вважати, що от в країні, де процвітає корупція, де невідрегульовані різні суспільні процеси, раптом виникає якийсь соціальний інститут, який є ідеальним і бажаним. Угу. І от він буде отак жити собі, функціонувати, і ніяких зовнішніх загроз не буде. Ну, ми ж не романтики. І чинників також, так. І таких чинників також. Тому є велика загроза, що ми можемо позруйновувати багато чого, але в результаті отримаємо те саме. Угу. Пане Володимире, на вашу думку, про що писатимуть років через 30 чи 40? Писатимуть про вас і про мене, що ми були в ефірі, і згадуватимуть, як відбувалося все в Україні, коли вона хотіла бути і думала про те, що має бути процвітаючою, прекрасною це країною. Це буде історія. Це історія, це ретро. Що, да. А на що буде фокусуватися журналістика? На що буде фокусуватися? Я сподіваюся все-таки, що як міністр фінансів нам обіцяє в 40-му році так. Прекрасне життя, то ми будемо писати про проблеми прекрасного життя. Все рівно про проблеми будемо писати. Звичайно, звичайно, проблеми завжди будуть. Але у нас будуть інші проблеми. Це буде аналітика, констатація чи в усякому разі я щиро вірю,
що, як сказала Лариса Івшина у 2005 році, головний редактор газети «День», вона так сказала, аналітика навозної кучі. Вона так давала характеристику нашій українській аналітичній журналістиці у 2005 році, що аналітики навозної кучі не буде. Що це буде справжня аналітична журналістика, де будуть підніматися суспільно важливі теми, які болять, які треба розв'язувати. Ви подивіться, скажімо, відбувається міграція народів зараз, так? Ви думаєте, що на земній кулі наступить рай і не буде проблем? Будуть проблеми. Нехай вони будуть не політичного характеру, не війни, то будуть екологічні проблеми, бо ми ж самі собі закладаємо екологічні проблеми. То треба ж, теж може бути переселення народів. І теж треба буде ці питання вирішувати. Тобто проблеми завжди будуть. Вони на Заході є, хороша аналітика є. Які видання або загалом ЗМІ на Україні ви вважаєте серйозним, аналітичним? Я вважаю на Україні газету «День». І я раджу, але, як каже сама Лариса Івшина, що це газета для розумних людей. Тобто це аналітична газета, і, звичайно, її в метро, чи там в трамваї, чи в таксі швидко читати, хіба що на рівні заголовків, то можна. Але вона вимагає, звичайно, такого серйозного читання. Оце на цю хвилину це єдине аналітичне видання, яке має смисл суспільний. Яке виховує свого, формує, да, яка далі відповідає потребам суспільним і державницьким. Оце я закликаю глядачів читати цю газету. Як не складно вам читати її, але треба читати. Це ні в якому разі не реклама, це просто пропозиція. Та яка реклама, так. І щодо телевізійних каналів, звичайно, тут у нас ну зараз іде перевиборчий процес, то ви знаєте, та, що та, це є, буде. Є проблеми тут. Так. Звичайно, якщо збережеться, ну, якщо буде суспільне мовлення, то треба його дивитися і слухати. Ну, як воно буде все. Але я закликаю ще глядачів до того, що не треба так довірятися повністю інтернет-виданням, особливо критично сприймати, що пишуть соціальні мережі, тому що соціальні мережі – це не є журналістика. Угу. Це є платформа, де ми можемо попліткувати, поговорити. Кожен з нас журналіст, так? Так, кожен з нас народний журналіст, як народний співак. О, дивіться, пане Володимире, я сподіваюся, що, власне, такі епітети, ну, напевно, більше епітетів немає ні в якій іншій якійсь професії, як в журналістиці, там, продажна журналістика, відкрита, чесна, нечесна, і ще не знаю, напевно, знівелюються ці всі поняття щодо журналістики. Є таке сподівання, що ми колись вийдемо, чи ні, чи будуть жовта преса і преса більш виважена і інтелектуальна? Колись в Німеччині ми перебували в одному жовтому виданні, газеті, зараз не можу точно назву згадати, і нам показали цю газету, і ми дивимося, ні голих жінок, як то кажуть, оголених немає на першій сторінці, і того немає, і того. Ми кажемо, та що це за жовта газета? А редактор запитує, а що ви маєте на увазі? Ну, там маємо на увазі ну, нашу газету «Бульвар», наприклад. Uh-huh, так? Uh-huh. Він каже, та ні, ми давно вже все це пережили. Uh-huh. Тому я вірю в те, що ми буде жовта преса, а дав він визначення жовтої преси. Жовта преса – це та преса, яка звичайною людською мовою пояснює читачеві, що означає прийняття того чи іншого закону, наприклад, на рівні влади. От так по-простому. От оце для них є жовта преса. Звичайно, можуть бути якісь там і цікавинки, але не такому вульгарному, можливо, виконанні, як у нас дуже часто буває. То я вірю, що будуть справді солідні видання, буде солідна журналістика, але журналістика вічна, вона ніколи не зникне. Як би кому цього не хотілося. Сьогодні представляв українську журналістику у зоні особливої уваги Володимир Різун, директор Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую вам, гарно, пане Дякую Володимире. Вам. До зустрічі. Дякую. До зустрічі.